добрий. Це новини на Інтері. Говоримо про всі найважливіші події станом на 7-му годину. Мене звати Ольга Сас. Неспокійною видалася попередня доба на Донбасі. Російські окупанти двічі обстріляли позиції наших військових. Атакували оборонців Гнутового та Новгородського. Серед армійців ніхто не постраждав. З Приазов'я репортаж Руслана Смищука. Приазовська оборонна лінія. На цьому тижні одне із найгарячіших місць на Донбасі. Обстріли зі сторони незаконних вооружених формувань і російських військ можуть відбуватися буквально, в принципі, будь-яку хвилину. І заборонені калібри, так само, свише 120-го, включительно 120-й, 82-й міни прилітають. Крім того, періодично до українських позицій намагаються підійти диверсанти супротивника. Ходять мобільно-терористичні групи, заходять на мордер, працюють по нам, даємо гідну відсіч, тобто близько не підпускаємо до себе. А менше ніж за 20 кілометрів від передової 600-тисячний Маріуполь. Завдяки оборонцям в місті нормальне життя, війна майже не відчувається. Забіг «Маріупольська десятка» – це такий перший масовий спортивний публічний захід у прифронтовому місті з початку війни. Тут понад 3 тисячі учасників, значна частина історичного центру міста перекрита. Різні забіги у різних номінаціях, на різні дистанції. Наша знімальна група теж вирішила приєднатися до цього заходу. У нас є дуже масовий старт на 1 кілометр. Це 1000 учасників. 1000 ще учасників дитячих стартів. Приблизно 80% всіх, хто тут знаходиться, це Маріуполь або міста навколо. Але приблизно 20% це люди, що приїхали навіть з інших міст і не тільки з Донецької області. Наприклад, Дмитро приїхав аж з Білої Церкви. Коли я закоханий в біг, то не може бути перешкод. Тим більше Маріуполь – це нове бігове місто. Довше їхав, чим тут біг. А ця дівчина із фатою приїхала із Києва. Минулого року в цей день у нас було весілля з чоловіком. Тому цього року вирішили відсвяткувати його пробіжкою в Маріуполі. Оскільки мій чоловік дуже любить це місто, ми приїхали побігати. Через сильну спеку та важкі підйоми, а це додаткове навантаження, не обійшлося без постраждалих. Щонайменше одну учасницю шпиталізували через надмірне навантаження. З Маріуполя Руслан Смищук, Вадим Ремун та Іван Шеремет, телеканал «Інтер». За фактом знесення бюсту маршала Георгія Жукова в Харкові відкрили 2 кримінальні провадження. Напередодні там повалили по грудя та облили фарбою, а на його місці встановили прапор України. За даними поліції, активісти розпилили сльозогінний газ, через який постраждали 3 правоохоронців. Це була акція протесту представників націонал-патріотичних організацій проти з'їзду однієї з політичних партій. У Білому домі підтвердили, що запросили Володимира Зеленського до США. Раніше інформацію про можливий візит президента України до Америки коментували тільки на Банковій. А вже напередодні ввечері джерело в адміністрації Трампа повідомило нашому спецкору Дмитрові Анопченку, цитую, «лист є, і запрошення відвідати Америку з візитом справді надіслано». Однак дати взагалі не обговорювали. Кінець цитати. За словами політиків, у рамках майбутньої поїздки має відбутися особиста зустріч президента України з Дональдом Трампом. Проте ані її формат, ані головні теми поки що не визначені. У Венеції круїзний лайнер, пришвартовуючись, врізався в туристичний теплохід. Аварія, ймовірно, сталася після того, як обірвався трос, який з'єднує круїзні судна з буксирами. Через сильну течію величезний корабель не вдалося зупинити. 2 людей на теплоході зазнали легких травм. Чи є серед потерпілих туристів українці, наразі невідомо. У Гімалаях зникли 8 альпіністів. Вони підіймалися на східну Нанда-Деві, одну із найвищих і важкодоступних вершин Індії. Серед зниклих – 4 британці, 2 американці, австралієць та індієць. Усі вони були частиною команди з 12 людей, яка почала сходження ще 13 травня. Однак за 12 днів повернулись лише 4 з них. Альпіністів розшукують уже тиждень, але жодних слідів поки що не виявили. Освоїти місяць, розробити альтернативні джерела енергії та позмагатися у боротьбі з УМО – все це вміють роботи, яких створили українські школярі. Напередодні відбувся національний відбір на Всесвітню олімпіаду з робототехніки, у якому змагалися тисячі учасників з усіх куточків України. Які вони – роботи майбутнього? Дивімося далі.
Ми його називаємо Льоша. Ось це просто робот-друг. Цей пластиковий механізм поцікавиться у вас як справи, заспокоїть, якщо вам погано, і викличе поліцію у разі небезпеки. За допомогою спеціального мобільного додатку робот визначає рівень гучності у квартирі. Якщо він зависокий, викликає правоохоронців. Ми розробили цей проєкт для того, щоб привернути увагу до такої дуже важливої проблеми, як насилля у сім'ї. В Україні щорічно понад 3 мільйони дітей стають жертвами або свідками насилля у сім'ї. Тому ми розробили проєкт робота, робота-друга, який зможе морально тебе підтримати та у якійсь мірі захистити тебе. У тебе є робот, значить ти не один. Цей проєкт – один із кількасот на всеукраїнському фестивалі робототехніки. Вже 11 років поспіль столиця приймає команди дітей з усіх областей, які змагаються за право представляти Україну на Всесвітній олімпіаді. Ми збираємо найкращих робототехніків, найкращих архітекторів, дітей, які захоплені від нових технологій, які хочуть і бачать себе в цих професіях. Якраз це такий фінал, коли ми вибираємо найкращого робототехніка. У нас тут є і розумний транспорт. Є і альтернативні джерела енергії. Роботи учасників не повторюються. В кожного своя розробка, яка пройшла не одне випробування перед фестивалем. Цей робот розроблявся вже годами. Я його робив один рік. Він в мене вже на 4 олімпіадах бував. Тоді він займав 4 місця. І він в цей раз побудив. На цей захід щороку приходять родинами. Спочатку споглядають, потім самі стають учасниками. Впечатлення дуже хороші. В цьому році все проходить на вищому рівні. Діти всі отлично виступають, і ми теж. Національний відбір вирішить, хто саме поїде восени до Угорщини на міжнародний етап змагань, де представлені 85 країн. З півтисячі українських команд лише 10 отримують право боротися за світове визнання. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. Пакет фарби, біла футболка та хороший настрій – це незмінні атрибути щорічного кольорового пробігу столиці. Цьогоріч до різнобарвного марафону долучилися кілька тисяч киян та гостей міста. Як усе відбувалось, бачили мої колеги. На кольоровий пробіг дружину та сина Михайло привів вперше. Раніше участь брав сам, а нині долати дистанцію 3 кілометри сім'я Новаків вирішила разом. Найбільше задоволення таке рішення, кажуть, принесло сину. Каже, все супер. Головна місія дитини – розмалювати якнайбільше маму та тата. Нам подобається, але ми відчуваємо, у нас ще пробіг попереду, ми ще трохи хвилюємося, щоб гідно представити нашу сім'ю на пробігу. Розмальовувати свою родину індійськими фарбами Холі сюди прийшов і Володимир. Бігу зі своєю сім'єю. Лично я буду біжати 6 кілометрів, а діти по возрасту, виходить, 400 метрів і 600, по-моєму. Ніхто не заставляє прибігати яким-то там першим побідителям. Просто от атмосфера, коли люди бросаються краски, всі як-то веселяться і, не знаю, там пробігає навстрічу друг другу, дають друг другу 5. На таких пробігах, розповідають учасники, головне не перемога, а емоції. Та із двома тонами фарби Холі хороший настрій гарантовано. Це об'єднує колектив, так як ми біжимо з колективом з роботи. От це крутое мероприятие. Развлекательно и при том еще благодійність. Он цветной. Это прибавляет краски в жизни, поэтому мы его и выбрали. 3, 2, 1, Такий захід у Києві проводять уже вшосте. Цьогоріч 5 дистанцій на різні відстані долало понад 3 тисячі учасників. 500 дітей, і решта – це дорослі. Дистанції у нас 200, 400 і 800 метрів для дітей, 3 та 6 кілометрів для дорослих. Для учасника підготовка, як така, в принципі, не потрібна. Можна прийти і отримати масу яскравих позитивних емоцій, пробігти в дистанцію в задоволення або навіть пройти її пішки разом з сім'єю. Щороку кольорові пробіги проходять у різних містах 40 країн світу. В Україні раніше взяти участь можна було лише у Києві. Втім, влітку цього року, за словами організаторів, пробіг проведуть ще у Львові та Івано-Франківську. Іванна Еліна, Василь Миновщиков, новини, телеканал Інтер. Прорвалася на футбольне поле та здобула мільйон нових прихильників в соцмережах. Американка Кінсі Воланське у Мадриді під час фіналу Ліги чемпіонів зуміла прорватися через кордон поліції з трибуни за ворітьми і добігти до центру поля. Там її перехопили стюарди і повели в підтрибунне приміщення. Нагадаю, у фінальному матчі Ліверпуль обіграв Тоттенхем з рахунком 2-0.
І на цьому ми закінчуємо наш випуск. Яскравого вам дня без жодних перешкод. Я чекатиму на вас в цій студії рівно о 8:00.